За добу росіяни поранили 4 жителів Донеччини – у Дружківці, Курахову і у Костянтинівці. Внаслідок мінометного обстрілу поранений чоловік у Вовчанській громаді на Харківщині. Щонайменше 15 житлових будинків пошкоджено у Куп'янському районі. У районі села Подоли Куп'янського району через влучання з РСЗВ «Град» сталася лісова пожежа. По території Запорізької області країна-терористка здійснила за добу 3 авіаційні атаки. Одну із застосуванням БПЛА та 58 артилерійських обстрілів. Є 31 нове руйнування у Васильівському та Пологівському районах. Також російські окупанти 78 разів обстріляли Херсонщину. Випустили 360 снарядів із РСЗВ, мінометів, танків, артилерії, ПТРК, безпілотників та авіації. Житлові квартали Херсона армія РФ атакувала 5 разів. У місті пошкоджено гаражний кооператив. Українські захисники за добу ліквідували 670 російських окупантів. У генштабі ЗСУ опублікували оновлені втрати ворога. Зокрема, Сили оборони знищили ще один танк, 4 бойові броньовані машини, 10 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 2 одиниці спеціальної техніки, 5 автомобілів та 11 дронів. Загалом від початку повномасштабної війни в Україні загинуло понад 178 тисяч російських солдатів. 58 атак ворога відбили українські захисники за минулу добу на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Авіація Сил оборони за добу завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також наші підрозділи збили 6 ворожих БПЛА, 3 типу «Ланцет», 2 «Зала» та 1 «Суперкам». Ракетні війська та артилерія протягом доби уразили 4 зенітно-ракетних комплекси, 11 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, склад боєприпасів та 5 станцій радіоелектронної боротьби ворога. Українське командування могло змінити деякі свої військові плани після зливу документів Пентагона. Про це повідомляє телеканал CNN із посиланням на джерело в українській владі. Водночас розслідувачі Bellingcat з'ясували, що документи могли опублікувати ще у січні цього року. Напередодні Міністерство юстиції США розпочало розслідування після витоку секретних даних Міноборони. Reuters із посиланням на джерело повідомляє, що за публікацією секретних документів міг стояти американець. Загинуло 4 людей, ще 9 постраждали. У французьких Альпах зійшла лавина. Особи жертв все ще встановлюють. Відомо, що всі загиблі були лижниками, які каталися під час сходження снігу. Інцидент стався поблизу села та гірськолижного курорту Ле-Контамін-Монжуа. Президент Еммануель Макрон висловив співчуття родинам загиблим і написав, що рятувальні служби продовжують пошук нових постраждалих. Місцева влада повідомила, що лавина сталася на висоті 3,5 тисячі метрів і охоплювала площу 1 кілометр на 500 метрів. Її причини з'ясовують. У Грузії пройшов мітинг за євроінтеграцію та відставку уряду. Опозиція провела акцію у Тбілісі на проспекті Руставелі перед парламентом Грузії. Гаслом було «Разом у Європу». Демонстранти вимагали відставки уряду і звільнення Міхеїла Саакашвілі та інших політичних в'язнів. Дорогу перед парламентом перекрили. Акція пройшла мирно та без сутичок із правоохоронцями.